Дуже раді, що почався чемпіонат. Дуже дякуємо нашим воїнам, нашим ЗСУ, що боронять нашу країну і дають можливість нам сьогодні і грати. Велика їм вдяка. Також хочу передати привіт своїм друзям, які захищають країну, та також і батькові, який теж в лавах ЗСУ. Дуже радий, що почався чемпіонат, що є можливість грати, є можливість себе показувати. Будемо тренуватися, будемо працювати і до наступного туру будемо старатись зіграти набагато краще. Я не грав більше року і зараз дуже щасливий, що повернувся в гандбол і граю. Турнірне положення не таке, як хотілося. Хотілося сьогодні взяти 2 очки. На жаль, поступили з Києву. Так, і гра склалась дуже така напружена. Спочатку багато не забили, відпустили Київ. Вони відірвались, старалися защиті зіграти. Воротар вроді як допомагав. Но ми в защиті теж бували моменти, ми не доігрували, не підказували один одному. І так вийшло, багато зробили помилок. І на простих помилках, і на тому, що багато не забили, я думаю, проіграли ігру. Карпати посилились, були розмови, що команда може поборотися навіть за призові місця. Що ви думаєте про потенціал команди? Наскільки вам зможе додати? Ми прийшли 5 нових гравців, навіть 6, здається, і команда дуже хороша, дійсно. Багато, правда, не тренувались, ми тільки 3 неділі як з'їхались. Будемо тренуватись, і в нас тільки в призи, і більше нема виходу. Клуб хороший, багато хлопців, Ярик, Едік, Воротар, з якими я і грав в Броварах разом, хлопці з Южного, якими я грав в Южному разом, практично всю команду я знаю. Команда дуже хороша, колектив якісний. We'll be right back.